zagranie. Прошла передача Де Брюйне на Бернарду. 3-3. Шанса и скрие шансу Фати. Чини. Aquí Soñora recibe sobre la banda. Pasó muy bien Alan. Va Soñora manejando el número 10. Парижане доказали выиграть. 5-1. Zaniolo! Vai ce tecne ușește Locos Vilia, pare și Dami Abraham. Trammell. And Trammell again, this is brilliant. Bamgana! Zrodzi lewo skrzydłowego. Kamavinga. Ładnie zachował się. Rich, kapitalne zagranie. Vinicius jest szybki. Uwaga! Vinicius sam na sam. Vinicius, czy będzie 3-1? Tak jest! Kapitan! Pellegrino. Musicie salda driblezę. Rozgrosz i straszny prowal zachęcił Osasuny. To super szans, ale... dreptul, mișcă pe stângul, Varaschelia! 3-0 Napoli! Probuie Trippier, 3-1! Який удар! Передача, тепер Мане може забивати. Справедливий гол, і він це робить. 4-0, 42 хвилина. Як же це? Бехвайн. Бехвайн. Бехвайн, Шилф, Бехвайн! Fati primește și trimite pentru Dembele. Dembele! Gol! Ці сьогодні теж зброя в трикутових Ньюкасл виконавці. Всі були достатньо небезпечні. Сам Максиман подає 1-1! Презентація Австрії. Грає переважно в середку поля. І то швидкий Модрич. Модрича, але... Довга передача, біжить Грей, зупиняє м'яч, Викидович, навіть 1-1! 88-ма хвилина, забиває! Макулем себе достатньо простору, зігравка про Митровича на раніці офсайду, Олександр Митрович ділає простору по закінченні. Могли ладне зоставити за лінію п'юки кілька грачів на чаку. Ето дава під себе, красний гол! Вільям Саліба 0-3! До вратарського майданчика можна пробивати.